12 неймовірних переваг меду. Мед – один з найдавніших і найефективніших косметичних засобів. Хочете дізнатися про переваги меду? Ось вони. Мед має чудові антибактеріальні властивості, які протидіють акне. Нанесіть його на уражені ділянки і змийте через 10-15 хвилин. Мед має ефект відбілення, тому регулярне використання меду зробить старі і нові шрами менш яскравими. Мед добре зволожує і заспокоює шкіру. Використовуйте мед у якості маски для обличчя, щоб скористатися усіма його перевагами. Це чудовий кондиціонер для волосся. Він надає сяйво змарнілому волосю. Мед має натуральний ефект відбілення, тому він добре освітлює волосся. У поєднанні із соком лимона і цукром він видаляє зайве волосся. Мед багатий на антиоксиданти, тому одна столова ложка меду в день стримує дію оксидантів. Мед є чудовим скрабом для губ, який розгладжує і пом'якшує шкіру губ. Він зміцнює нігті і пом'якшує кутикулу. Мед запобігає появі вугрів і наривам після гоління. Нанесіть мед одразу після гоління і залиште на 10-15 хвилин. Мед зменшує темні кола. Нанесіть його на уражені ділянки і змийте через 20 хвилин. Мед знімає запалення і заспокоює шкіру, схильну до червоних вугрів, екзем і псоріазу. Перегляньте запропоновані нами продукти, які містять мед. Засіб для миття тіла від MAC. Пілінг для тіла. Медово-цукрове масло від Glow Minerals. Медовий крем для рук від L'Occitane. Розслабляюче молочко для тіла з медом і ваніллю від Apivita. Медовий засіб для тіла від Natura Bisse. Усі ці продукти ви можете знайти на сайті магазину свіжої косметики Strawberry.net.